Тема сьогоднішня – це R2 DBC. Ну, минулого разу то, що ми дивилися R-Socket, це якби механізм для реактивної взаємодії, який там ми дивилися для взаємодії між клієнтом, вебом і все решта. І в таких типових додатках чи програмах завжди є. Тобто це, що ми маємо реактивну взаємодію між клієнтом, сервером – це добре. Чи з якимись сервісами, але є ще одна річ, це база даних, і, скажімо, якщо до неї є звичайні блокуючі запити, то якби це трошки знижує ефективність цієї всієї концепції. Ось тому працюють над тим, щоб зробити так само доступ до бази даних, так само реактивним. І R2 DBC – це одне з тих рішень, яке для цього використовується. Зараз я екран буду шарити. Так, чи видно мій екран? Так, видно. Ага. Ну, тут є стандартно сторіночка R2 DBC. Якби загалом, які ще нюанси, то, що вони про це на своєму сайті говорять, що це не є якби кінцеве рішення, це є інфраструктурне рішення для того, щоб хтось інший, скажімо, на його основі, вже робив готові бібліотеки. Відповідно, для доступу до баз даних так само є декілька підходів, які використовують, тобто, які на основі R2 DBC якби пропонують різні підходи. І, значить, зараз я гляну. Тут є приклади, власне, що є Project Reactor, RxJava і Mutiny. Я пам'ятаю, ми навіть недавно його розглядали. Ось. І я так розумію, що Spring теж має свою реалізацію, і реалізація Spring, вона базується, власне, на Project Reactor. Тобто вона використовує сутності Project Reactor. Ось. І зараз для того, щоб трошки проілюструвати, я взяв з нашого попереднього заняття оцей AirSocket, що ми робили, і до нього додав роботу, тобто до нього додав репозиторій. Я не все викидав, тобто я лишав, там було school курс, як було цей набір курсу, таке воно собі є, то я не викидав, але просто до тих entity я додав репозиторії і трохи поміняв цей endpoint контролер, щоб він працював з базою даних. А з базою даних ми будемо працювати через реактивний підхід. Значить, що найперше нам потрібно для того, щоб працювати, це є Bootstarter, да? Ну, ми працюємо, оскільки це Spring Application, то ми використовуємо Spring Bootstarter Data R2 DBC. Ось, і також потрібний драйвер для SUBD. Ну, для нашого випадку я взяв PostgreSQL. І, правда, тут є теж такі цікаві нюанси. Я читав, що, реактивний драйвер є для декількох баз даних. Зараз тут писали на цьому, на спрінгу. Ось, тут є перелік, до яких CBD воно є. H2, MariaDB, ExoSQL, MySQL, то те саме, що... Ні, не то саме, MariaDB. Чи то H2 і MariaDB, вони схожі. Асинхронний до MySQL, Postgres і Oracle має свій. І писав якийсь автор, я читав, що насправді то, що ми хочемо, побороти за допомогою реляційного підходу, наприклад, в тому самому PostgreSQL, а саме, щоб ми не використовували кожен раз connection для кожного запиту, і тим самим економили connection, то якраз в випадку PostgreSQL насправді воно не так дуже працює, тому що там все одно API,
той, що є, і той протокол, який є в PostgreSQL, він все одно використовує для окремих запитів, окремі коннекшени. Але є ніби хороша новина, що в цей реактивний підхід, що він добре працює. Якщо ми хочемо робити якісь пакетні апдейти, коли ми робимо багато всяких операцій по апдейту, то там вони дозволяють, то їх можна конвейеризувати, пайплайн, і тоді, якби, це поки що там досить ефективно виходить. Інше, то ще, я так розумію, що буде потрошки допрацьовувати. Але в цілому сам application може використовувати реактивний підхід, і драйвер для того вже є. Так. Тому, значить, то є. Data, PostgreSQL, ну і ще можна використовувати пул. Ось, то якби теж таке більше питання для дослідження, тому що інші дослідження теж якісь всі намагаються виміряти, чи дійсно такий добрий реактивний підхід до використання бази даних порівняно зі стандартним JDBC. І результати показують, що це все дуже залежить. Тобто, що в цілому не можна сказати, що там реактивний підхід дуже виграє. Він там більше пам'яті, здається, споживає. В якихось випадках, коли є, якщо використовувати connection pool, то в якихось випадках при якомусь певному розмірі він не таку дає продуктивність, в якихось випадках він JDBC обганяє, але однозначної переваги в будь-якому випадку там немає. Можливо, навіть в більшій кількості випадків, з того, що я дивився по тестах, можливо, навіть і JDBC підхід виграє, але при якихось великих навантаженнях реактивний підхід має свої переваги. Може, хтось використовував, то може уточнити те, що я говорю, тому що я так розумію, що ця тема зараз така досить гаряча, і вона і в процесі розвитку, якби цей підхід реактивний. Та ні, на жаль, немає такого досвіду. А до речі, а це все порівняється з реляційними базами даних, так? А не реляційні, там є так само ці всі драйвери, чи щось таке? Чи там вони... Мені здається, що цей принцип, що він зайде тут для... Зараз. Ну, в принципі, relational, тобто реляційні, так? Так, тобто, я так розумію, що... От, значить, коли ми починаємо використовувати реляційний підхід, значить, в нас є кілька варіантів, якби, ну там пару варіантів роботи. Насамперед вже є готовий Spring, є заготовочка Reactive Crude Repository, який реалізує основні операції, які ми маємо робити з базою даних. Ось, і ну, фактично тут навіть нічого дуже перевизначати не треба було. І він результатом дає ті entity, які ми маємо в реляційному, тому не в реляційному, а в реактивному підході, там mono і flux. Отже, там ще є інший репозиторій, який дозволяє використовувати там сортування pagination, може ми подивимося так само в іншому прикладі. А для початку розглянемо стандартний приклад у цього Relative CRUD Repository. Значить, я просто додав сюди цей репозиторій, тут нічого такого немає. Значить, school курс. То, що було, єдине, що я тут поміняв на такий тип long, тому що якщо ми будемо створювати щось, щоб там нормально null запихати в цей ID, нібито пишуть, що корисно додавати анотацію table, хоча вона не обов'язкова, але воно трошки допомагає швидше роздуплитися самому Spring Application з тими entity-ми, ну і таке. Тобто ми маємо той самий school курс, який ми мали минулого разу, ID, name і його довжина. І ну, серед application тут нічого не міняв. Тут, до речі, теж зайве. І маємо endpoint. Значить, я лишив, щоб в нас були там два ті самі endpoint-и. Тобто є endpoint, який отримує перелік курсів. І, тобто, зразу курс репозиторії зразу дає flux. І той реквест, який робить апдейт. В даному випадку сейф.
Все решта, тобто клієнтська частина, так як минулого разу, вона відокремлена. І ми не будемо робити запит. Так, значить, тоді стартуємо цей Server Application. Так, і у нас є той так само клієнтський application, той самий school курс з тими самими тими полями. Client config так само я не міняв, то лишилося, що є. І контролер. Значить, в контролері ми маємо отримання курсів. І так само зробив пост для того, щоб додавати курси. Оце от я не використовував, ну то таке. Тобто для отримання даних і для того, щоб вставляти якісь дані. Що, теж стартуємо. Тут у нас є PostgreSQL. Ну, якісь там дані, то дані, до речі, з додаткового прикладу. Можливо, я навіть їх викину, щоб не заважало. Добре. Значить, якщо ми зараз візьмемо той скрипт-пад і подивимося, що зараз робиться тут, значить, ми отримуємо порожній результат. Зараз є порожня таблиця. І я там зробив, щоб, наприклад, додали якийсь запис. Ну от, додало запис для цього. Значить, використовується той самий, тобто, фактично, використовується той самий підхід, що ми мали на минулому занятті. Єдине, що репозиторій помінявся на базу даних. Ось є. З'явився цей запис. Так, і ну, стандартні ті повідомлення, які ми бачимо при. Тобто ми мали unsubscribe request concomplete. Це для того, щоб отримати дані і request. Next cancel. Це, так розумію, це для того, щоб оновити ті дані. Якщо ми ще раз подивимося, ми вже бачимо, що тут є ті, а ну там, ми дивилися, теж, що є нові дані. Ось, ну це такий досить простий випадок, просто що ми використовуємо репозиторії з реактивним підходом R2DBC спрингової реалізації. Ось, і крім того, що використовувати там стандартний репозиторій, ще були два засоби, які передбачав R2DBC для роботи з базою даних. Один – це є Database Client, але він щось, я дивлюся, в останній версії його вже деприкейтять, тобто щось замість нього пропонується, напевно, інше використовувати. І так само така річ, як R2DB Entity Template, який дозволяє там робити теж безпосередньо запити до бази даних. Я зробив ще один невеличкий такий проєктик на R2DBC. Тут же немає рсокетного коннекшена між клієнтом і сервером, а просто ми маємо запити і використовується чисто R2DBC для того, щоб там робити операції з базою даних. Значить, що в нас тут є? В принципі, теж дуже
тут нічого такого немає. Тобто є стандартний репозиторій. Тут ми використовуємо Reactive Sorting Repository. Він має можливість робити pagination і сортування. Ну, і тут... А що він розширяє? А що він розширяє, можеш показати, будь ласка? Він розширяє крут? Так. Тобто він же має додаткові методи для того, щоб робити pagination і sort. І що ми тут маємо? Тобто той самий SQL курс. Ось. Сервіс, який отримує дані, і якби він їх в даному випадку сортуємо по зменшенню довжини. Ну і source controller. Тут ми маємо, можемо додавати параметри для того, щоб отримувати посторінково. І крім того, для того, щоб там якісь були дані в тій базі, бо вона досі була порожня, значить, це, то не тут. Секундочку. Я тут додавав, чи я десь пропустив. Отут. Тобто при старті ми просто заповнюємо базу даних деякими значеннями. Ось, тобто додаємо 100 таких типових значень і це. Значить, крім того, коли ми використовуємо R2DBC для того, щоб ми для того, щоб працювало, нам треба його проініціалізувати. Це можна робити або програмним способом через Connection Factor, або через Application Properties. Тут ми маємо драйвер до Postgres. У мене чомусь є на порті 5433, я не пам'ятаю, чи то стандартний, чи ні. Ну, стандартні параметри. Я, чесно, чи так і не зрозумію, чи в мене цей пул використовується, чи ні. Тобто, бо якщо робити там для пула, ніби ще треба додавати от таку річ в URL, так що не виключено, що це є, що в даного випадку воно не робоче, але я ж просто не перевіряв. Хіба продебажити і подивитися якісь. А як ти додавав дані, мені цікаво, там якісь entity. Це саме вже те R2DBC, щось їхнє. Бачу, там GetDatabase Client, SQL, це щось. Ти маєш на увазі Outut? Да, Outut. Та це первинний, це якби... Це той Entity Template. Використовується цей от, власне, Entity Template, про який я казав, що він дозволяє працювати безпосередньо з цим. Ну, так само з базою даних. Тут він описаний в... Зараз. Він описаний... Це щось наподобі GDBC темплет, а так само і тут Entity темплет. Та-та-та. Ось, тобто... Ну, десь з'явилося і... Так. Ну, тут пише отак. Ясно. Це. І... Теж є такий приклад, як працювати через нього. От. Тобто через темплейт, database client, ну, тобто такий безпосередня робота з базою даних. Так. Значить, я зараз зупиню, щоб не заважали. Ну, там він сидить на сокеті.
І запускаємо. Що йому там не сподобалося? Табличку треба агрофнати взісти. А то нічого, до речі. Це, то не страшно, бо воно вже створено. Це якби для... Тобто воно собі... Воно посварилося, але насправді це не пошкодило. Ну, якщо подивитися, що тут є. Ні, все-таки один row. Добре, якщо ми її знищимо. Так. Ще раз запустимо. Щоб йому тільки... О, так. Зараз же все додало.
Resort.
Ну, мені здається, я не знаю, можу помилятися, мені здається, що цей R2DBC більше не як ORM туза, а більше як просто. Ти не чекав на відповідь від бази даних, от в такому сенсі. Тобто це трошки. Ну, я розумію. Тобто воно, по суті, побудовано на основі Spring Data, так? Ну. Я, напевно, ще оці лінки закину. Трошки більше ніж річної, цей чувачок якби досліджував різні варіанти, як доступатися до. Тут є графіки, але тут то краще подивитися і почати. Він просто дивився різні варіанти, різні комбінації, чи React-Java, чи там де Quarkus, де Spring Boot. І. Я ці лінки, ну, ті, що такі більш-менш цікаві, закину. Ось. От. Бажання щось спробувати, можемо зараз щось спробувати. Ну, я думаю, що ми так швидко не спробуємо. Джімітерський, не знаю, сценарій, і протестувати, скільки конкурентних запитів воно буде витримувати. Ясно, що є нюанс, яка саме субде. Тому що це. Це призупинив, тому що вирішив, що краще використовувати Fiber і Project Loom. Ось, а потім, типу, знов відновив цю роботу. Чи MariaDB. Ось, можливо, там буде якось. Можливо, в них це якийсь драйвер ефективніше, ніж Postgres. Ну, питання чисто є краще, от це прикол. Так. Так. Я. Таке. Ну, в принципі. Скажімо, в прикладі там інколи там показують просто загальні стандартні ці операції для CRUD репозиторії на маємо інші відповіді, там моно або флакс переважно. Я там кинув. Операцій з R2DBC. Так, до речі, я теж якось дивився, і там вони вони щось тісно хвилили, що там, ну, тобто.
То бачиш, вони тут не бачать сам якби багато разів quick insert. Вони бачать просто три операції create, create, insert, наскільки розумію, чи ні. Речі. Ну тобто. А тут, якщо ми говоримо про. Ну, ага, ну, просто так. Просто три статичні якісь команди. Це не те, що ми виконуємо один інсерт і туди передаємо масив аргументів. Мені ну, здається, тут, що тут, напевно, більше відповідає власне цьому реактивному підходу. Тобто ідея в тому, що типу ти не чекаєш кожного разу на неблокуючі операції. То якби оцей інсерт, це якби не блокуючи, це якийсь тільки частковий випадок такого підходу. Тобто, скоріше за все, що це для, ну, тобто це не для ETL, для application, це саме щось такого user interaction, якось таких от. Так. Я так розумію, що це найбільше, найбільше це в цьому іде виграш. Ну, може бути виграш. Ти де в чаті? В тімці, так. Там не ще відповідь дає. Ну, то сам create batch. Ну. Ну, виходить, є якась підтримка, це добре. Ні, підтримка бачив є в R2DBC. І тут виглядає, що дійсно одним іде, тому що створюється бач, туди напихається, і тоді цей бач виконується. Ну, в принципі, ми не бачили цей connection factory, тобто там було, можна було взяти template та connection factory, потім create, значить, connection. Окей. То це виходить, якщо у нас є ETL там мільйони записів, ми цей мільйон б'ємо по 30, по 300 і виконуємо патчі по 300, якось так виходить. Ну, можна і так. Буферизуємо, ну, понятно. Ще були нюанси з якимось.
на всякий випадок. Ото є. І ще була одна з блокінг, квестом блокінг, теж цікавий такий. Два такі тести. От таке в мене. Так що це може ще трошки десь при нагоді якийсь може ще цікавіший такий приклад підготую. Ну, а так в мене все. Може якісь питання? Та не треба вирішити це далі, ми будемо розвивати тему AirSocket і реактів, чи будемо щось інше дивитися. Такі ідеї. Файно. Добре.